9 листопада щорічно в Україні відзначають День працівників культури. Дякуємо Богу за цю прекрасну зустріч. Зустріч цього дня. Тому що саме зараз в цю хвилину наше життя. Ваша дорога, коли ви їхали сюди, це просто вже історія. А сьогодні ці прекрасні святкові миті наповнюють наш святковий настрій. У Бродах цей день пройшов незабутньо, адже до нас приїхали гурти, співаки та інші обдаровані особистості Жидачівського району Львівщини. Свято проходило у декілька етапів. Все розпочалося з офіційної вітальної частини. Першим до присутніх звернулася Бродівська райдержадміністрація у лиці Маріани Родін. Ви запалюєте серцями любов'ю до української пісні, любов'ю до українського мистецтва. І ви не тільки запалюєте серця, ви передаєте ці всі надбання, ці всі наші мистецькі культурні цінності. А також представник міської ради Світлана Колієвич. Сподіваємося і віримо, що це свято подарує вам натхнення в роботі. І нехай ніколи у ваших серцях, у ваших душах не згасає творчий вогник. Опісля долучилися до слів привітання начальник відділу культури Марія Радзивіл. Після того, як присутні переглянули відеоролик про діяльність культурно-просвітницьких закладів району, Марія Ярославівна нагородила представників закладів культури грамотами та подяками. Всеукраїнським днем працівника культури вітаю! Кожного з вас! Родзинкою вітальної частини були своєрідні презенти у вигляді сувенірів, які символізували профіль діяльності цих підрозділів. Бандура – інструмент класики. А класика – це завжди модно, це завжди актуально і це завжди неповторно. Нехай ваші таланти завжди увінчуються великими успіхами. Нехай виграє для вашого колективу такі тільки оптимістичні творчі ноти. Дякую вам, ви просто молодці! Не залишився осторонь звичайної Бродівський історико-краєзнавчий музей та Бродівська центральна районна дитяча бібліотека. Нехай у вас буде! Колектив Жидачівщини порадував глядачів в рамках третього фестивалю гостинності своїми піснями, гуморесками, піднявши на новий рівень настрій людей. Згодом зал спільно з виконавцями співали різні народні пісні та сміх та радість заполонили будинок культури. Зібрав старий трохи гроші і махнув аж у місто долини. Купив папі подарунок доїльну машину. А вона блищить на сонцю та як серебріє. А внизу дрібонько пише, зроблено в Росії. Баба в хаті так всі тіше, аж діда чулює. А ну давай попробуємо, як воно пункує. Вічне тебе, баба, не терпєшка мучить. Да прийде корона спачити люди з ключем. Ключі їм трошки, баба просить. Та й ще день до спини. А ту пипку, що на ліку, ми тобі принесемо. А ні, бабу, спам'ятайся, та я того хочу. Та й сама ти добре знаєш, як я зі спобожу. Але баба на то баба, що би говорити, скільки старий вперовці мусився зводити. Та й чекили на ту пірку, та як у домині, баба пхає дріг везе, з цікавості не. А воно як загуркоче, заривуть мотори. Бабу, стримуй цю холєру, бо мені не добре.
москалі, як зроблять по людям на муки. А там в книжці написано, як машину експлуатувати, як уключати, щоб не поламати, куди пальцями трепати, як її заземлити. Лише одно ніде не пише, як її спинити. А то вони люди добрі, мовні, чиста сила. То та пипка вже діда в публік закупила. Так старого спомбувала, що ще не буває. Аж нарешті в кінці книжки баба там читає. Ця машина з автоматом без відказ зварає. Як на долі 10 літрів, за наші сім'я. Всі кожен з учасників дійства подякував один одному за великий та неоцінений вклад в культуру та спільно виконали «Многая літа». Свято наближалось до кінця після кількох годин урочистого, веселого та гарного настрою водночас. Дійсно, від роботи завжди свято, від зустрічі з людьми, які приносять масу насолоди і задоволення своїм позитивом. І я дякую Богу за те, що я можу назвати щастям. Це моє кожне повсякдення. І сьогодні ми радо вітаємо на Бродівщині у рамках третього етнофестивалю гостинності гостей-аматорів із Жидачівського краю. Хочеться сказати, дорогі колеги, усі працівники культури Бродівщини, усі працівники Жидачівського краю, усі працівники всієї області і всієї України, з Днем Всеукраїнського свята працівників культури і аматорів народного мистецтва. Будьте здорові, будьте щасливі, будьте творчо усміхнені і нехай завжди сонце буде у вашій душі і свято. Загалом всі залишились дуже задоволеними та радісними, оскільки кожен з учасників робить і продовжує робити вагомий внесок у розвиток культури нашого району. А як відомо, це є важливим елементом для виховання майбутніх поколінь та розвитку суспільства в цілому. Хочемо сказати, що сьогодні ми вдруге на Бродівській землі. Вперше ми були, коли проводився обласний семінар працівників культури району, де нас щиро приймали гостинно, гарно. Ну, звичайно, сьогодні дуже тепло і дуже гостинно. Приємно то, що гарні зібралися працівники культури, які, так само як і ми, підтримують українську пісню, люблять українське слово, український таночок. І також би хотілося від Жидачівської землі ще раз Бродівщині і всім працівникам побажати здоров'я, щастя, благополуччя, щоб кожен день для них був радісний, щоб більше днів в їхньому житті були світлими, ну і, звичайно, гарної творчості їм і їхнім колективом. Святом, дорогі працівники Бродівщини!